Раптове похолодання, перший мокрий сніг та ожеледиця застукали зненацька тернопільських водіїв, які ще не встигли змінити літню резину на зимову. Тернопільська блогерка Каріна застрибнула в останній вагон. Ми просто годували дітей і дивимося, падає сніг. Ми настільки здивувалися, бо реально думали, що осінь буде ще як мінімум тиждень теплою, бо не передавали ще сильних морозів. Думаю, ще тиждень потягне перезую, але потім в один момент передумала і дійсно поїхала, перезула машину. Про необхідність чесно перевзути авто дівчина нагадує і своїм підписникам. Хочу нагадати всім, що вони нехтували своєю безпекою, не ризикували і змінювали шини ще на початку листопада, тому що це безпека ваших малюків. І обов'язково водії, які возять діток, я раджу вам і закликаю вас, щоб ви змінювали шини чим швидше, тому що погода може бути непередбачуваною. Українські водії інколи ігнорують такий важливий момент, як сезонну заміну шин. Однак зимова резина, кажуть поліціянти, дозволяє взимку керувати автомобілем без зайвих зусиль. Окрім цього, існує неписане правило, згідно з яким, якщо температура повітря опускається нижче 5 градусів, їзда на літніх шинах категорично заборонена. Дуже багато хто говорить, що от для тих водіїв, які керують довго або є професіоналами, експертами, зимова гума не потрібна. Насправді це є міф, і зимова гума потрібна всім водіям. Адже, як я вже сказав, вона дає більші шанси, вона дає кращу керованість, вона зменшує гальмівний шлях. Тому однозначно така зміна потрібна всім. Перший сніг, що накрив частину північних областей України, вже призвів до декількох смертельних ДТП. Саме тому патрульні закликають водіїв дотримуватися правил безпеки, обирати безпечний швидкісний режим, враховувати інтенсивність руху, а також особливості і стан автівки. А також звертати особливу увагу на рух по естакадах, мостах і шляхопроводах, оскільки саме в цих місцях найбільш ймовірно виникнення ожеледиці.